У лікарнях під кабінетами черги вже не такі великі. Хоч на гострі респіраторні вірусні інфекції, закарпатці досі хворіють та звернень до медиків значно поменшало у порівнянні з останніми тижнями 2016-го. Хворюваність найвищою у нас була на кінці грудня. І добре, що ми прийняли тому міри і попередньо ще до канікул об'явили карантин і прийняли всі карантинні заходи в школах. І на теперішній момент у нас поріг захворюваності не перевищує епідемічний поріг. Ну, але я думаю, що це все ж таки ще пов'язано з тим, що діти знаходяться на канікулах. У групі ризику – діти дошкільного та молодшого шкільного віку. Ускладнення після хвороб цього року переважно синусити, гайморити, фронтити, отити. Більш серйозних наслідків вірусних інфекцій поки не було. По стаціонару захворюваність зменшилася не менше, ніж в два рази. Підтверджених випадків грипу було не так багато. Тому, якщо ми чекаємо якоїсь епідемії, може основна маса, основна хвиля грипу нас чекає ще попереду. Та захиститись від грипу ще можна. Головний метод – вакцинування. Препарати продаються в закарпатських аптеках, щоправда, не у всіх. Я вважаю, що щепитися ніколи не пізно, тому що вже по аналізу минулих років ми бачимо, що захворюваність у нас, пік захворюваності припадав на кінець лютого, на початок березня. І сам імунітет при вакцинації виробляється протягом від 2 тижнів до місяці, тобто через 2 тижні доросла людина вже має досить непоганий напружений імунітет. Ще один спосіб вберегтись від хвороб – не нехтувати правилами особистої гігієни та поменше відвідувати місця великого скупчення людей. Профілактика, звісно, і суспільна культура. Тобто хворі не мають йти в колективи, хворі не мають йти на роботу. Маску, якщо вдягати, то маску вдягати не на здорового, а маску вдягати на хворого. Одним із методів профілактики є постійне миття рук. Місто в нас невелике, не мусимо їздити в транспорті. Якщо ті 2-3 зупинки транспорту можна пройти пішки, краще скоріше вийти, тому що інфікуватися на відкритому повітрі, на відкритому просторі, практично вірогідність 0. Якщо дотримуватись порад медиків, можна вберегти своє здоров'я та здоров'я інших.